Слава Україні, пані та панове! Наш черговий протианглізм. Я стала жертвою аб'юзивних стосунків. Як вам таке? Або ще, аб'юзивні стосунки. Як не стати жертвою та допомогти іншим? Або ад'юз у стосунках. Цей новоанглізм заполонив інтернет-мережу. Яка потреба вживати це на перший погляд англійське слово у широкому спілкуванні чи в широкій комунікації? Що означає це слово? Звісно, що в мові посереднику, звідки до нас це слово і дісталося, а саме в англійській мові. Передусім в англійській мові, як і більшість слів, які ми з вами аналізуємо, воно багатозначне. І, звісно, що не тільки багатозначне, а різночастинномовне. Тобто і іменник, і дієслово. Отже, які ж основні значення цього слова «ad-use»? Перше – зловживати, якщо ми аналізуємо дієслово. Друге – ображати, лаяти, погано поводитися. Третє – мучити. Жорстоко поводитися. Четверте. Неправильно вживати слово. Оце так, як у нас масово неправильно вживають слова і чужі, бо своїх не знають. Далі, якщо розглядати це слово як іменник, ідіус, це зловживання, це образа, лайка, це жорстоке ставлення і поводження, це неправильне вживання, неправильне використання слів. Якщо заглибитися в етимон цього слова, себто у його внутрішню форму, то ми, звісно, що вийдемо на латинську мову. І в латинській мові ми прочитаємо форму «abusus», що буквально означає «зловживання». Отже, в одному із відкритих українських джерел, що максимально, на жаль, сприяє поширенню цього абсолютно непотрібного і недоречного англізма, розкрито значення іменникової словосполуки з прикметниковим похідником від ad-use – ад'юзивні стосунки, від англійський ad-usive – образливий, лайливий, жорстокий, негуманний, зловживальний, корумпований. Так от, ці стосунки трактують так, де одна людина порушує особисті кордони іншої, принижує, допускає жорстокість в спілкуванні та діях з метою придушення волі жертви. Ось такі печальні взаємини, які, на жаль, не мають унікального походження чи якогось національної належності, а мають універсальний, загальнолюдський характер, а це ще раз підтверджує відсутність потреби запозичувати це слово, позаяк таке саме явище існує у кожній культурі, в кожного народу і в кожній мові. На превелике щастя, наші блазні не здуріли до того, до такої міри, що не вживають слово «ад'юство», а все-таки вживають слово «домашнє насильство». До речі, це домашнє насильство поділяється на насильство психологічне, фізичне, економічне і навіть сексуальне насильство. Себто, шановне панство, у цьому визначенні, яке ми взяли із преступного джерела, зокрема із Вікіпедії, передбачені антонімні лексичні відношення через похідний іменник із суфіксом «р» – праіндоєвропейський суфікс «ad-user» і антонім до цього слова «ad-user» – «жертва». Отже, постібаюся я трохи з тих, які не здатні вживати українських слів, щоб позначити українські реалії, з огляду на запопадливе запозичення необґрунтованих лексичних одиниць із англійської мови чи через англійське посередництво, виявляється дуже дивним, що у цьому визначенні не зазнало англіїзації дуже давнє старослов'янське слово «жертва», що одне із етимологічних значень означає «палахкотіти, горіти», і ці «вар'яти» замість слова «жертва» не вжили якого слова англійського? «Victim». О, тоді би вже був повний паритет. Був би і ad-user, і була би жертва «victim». Що ж ви так слабонько занечищуєте українську мову? Що ж означає лексична одиниця «насильство» в українській мові?
І чи ця лексична одиниця покриває собою лексичне, семантичне поле цього слова в англійській мові? І чи взагалі потрібно це слово покривати? І взагалі, чи потрібно взоруватися на будь-яку мову, якщо йдеться про твої реалії? Отже, в 11-му словнику української мови знаходимо загальновживане значення слова з основними граматичними характеристиками, а саме слово «насильство». Що це означає для тих, які ад'юзерами стали? Трасниться головою в мур або в словник української мови, 11-томовий, і прочитайте собі, що означає «насильство». А щоб ви краще це засвоїли, то наведу вам приклади із красного письменства, а зокрема з Лесі Українки. Можна собі уявити, що Леся Українка занечистила би свою лексику словом «ад'юз». Не забудьте, що командорський плащ мені дістався не прозвами, не грішми, не насильством, а чеснотою. Далі, Гнат Хоткевич, який також би не додумався поблювати по своїй мові чужинецькими словами. Не кажіть, що виривання з чужих рук – то є насильство. А далі Михайло Коцюбинський. В дитячій душі Франка зародилася вічна вражда проти усякої неволі та тиранства, проти насильства людини над людиною. Маємо відразу золоті розсипи наших синонімів – насильство, неволя, тиранство. Далі. А далі – це те, що сьогодні вкрай актуальне в контексті наших взаємин із дикою Москвою. Йдеться про братерство між народами, а не про те, щоб сильніший народ – підкоряв собі слабші. Це не братерство, а насильство, а не ад'юзство, каже геніальна Ірина Вільде. Але, на превелике щастя, шановне панство, це слово насильство, а не ад'юзерство, і не ад'юзер, і не ад'юзивні відносини, заведено у правову царину. Тобто ми маємо закон, нещодавно ухвалений. Зокрема, закон називається так – про запобігання та протидію домашньому насильству від 2018 року зі змінами в 2019. А також Кримінальний кодекс України зі статтею 126-3. Ще раз звертаюся до махнутих на всю голову ад'юзерів. Що ж означає відповідно до Кримінального кодексу ці страшні реалії, які характерні для стосунків між людьми будь-яких націй і народів. Зацитую це визначення із Кримінального кодексу, щоб стало зрозуміло, що термін ад'юз абсолютно не потрібен українській мові, а він її забруднює нещадно. Отже, що ми читаємо в Кримінальному кодексі? Що домашнє насильство, на превелике щастя, а не ад'юз – це умисне, систематичне вчинення фізичного, психологічного або економічного насильства щодо подружжя чи колишнього подружжя або іншої особи, з якою винний перебуває чи перебував у сімейних або близьких відносинах, що призводять, увага, до фізичних або психологічних страждань, розладів здоров'я, втрати працездатності, емоційної залежності або погіршення якості життя потерпілої особи. То я ще раз звертаюся до тих, які так нещадно забруднюють нашу мову. Яка потреба вживати багатозначний новоанглізм з латинською основою, якщо є питоме, загальновживане українське слово та ще й його термінне значення? Роблю висновок. Чи не тому вживають по-новомодньому, як казав Голохвастов з відомого твору «Ад'юз», що є жертвами власних комплексів і не становлять собою ні цілісних, ні самодостатніх національних особистостей під тиском зовнішніх, а не минущих тенденцій. Отож, маємо яскравий приклад словесного насильства, де насильник, ад'юзер – це жертва власної психічної неповносправності. Тобто оздоровлюємося, панове, і шукаємо визволення там, де воно лежить під ногами. Слава Україні! Героям слава! До наступного проти англізму!